У місті Волноваха на Донеччині буде споруджений храмовий комплекс у пам'ять про українських воїнів, які загинули за волю і незалежність України. Його будуватимуть за пожертви волинян і донечан, а також завдяки підтримці колишнього Луцького міського голови Миколи Романюка, народного депутата України Дмитра Лубінця, заступника голови Волноваської районної ради Сергія Демченка. Храм має стати центром духовності й об'єднання українців, які прагнуть миру і щасливого майбутнього. Храм, в першу чергу, це місце, де люди мають спільні цінності і мають перший крок для порозуміння і життя вперед. Приклад такого єднання – ініціатива мешканців Луцька і Волновахи, які разом вирішили збудувати храм. Проєкт «Святиня, що має постати на Донеччині і стати духовним центром та увіковічнити пам'ять загиблих бійців 51-ї бригади» презентували волиняни. Уже кілька місяців у Луцьку з ініціативи митрополита Михаїла та управління СБУ діє спеціальна група. У її складі – представники влади і громадськості, бізнесмени, журналісти. Разом із запропонованим будівництвом храму було вирішено розпочати і створення гуманітарного центру при храмі, який би об'єднував всі наші гуманітарні і починання, волинян мається на увазі, саме гуманітарної підтримки волновастів через цей гуманітарний центр, який буде створений при будівництві храму. Перший крок був такий – це виготовлення такої поліграфічної продукції з метою забезпечення інформації щодо будівництва храму і виготовлення пасок, де делегація від Волині їздила безпосередньо в Волноваху і відповідно вручала, як вже Володимир Антонович сказав, це паски цим жителям міста Волновахи, ну і нашим бійцям, які там проходять службу. За справу взялись і волинські проєктанти. За словами архітектора Юрія Шевчука, окрім храму у Волновасі планують звести ще ряд споруд. Храм і територія, яка відведена під нього, вона знаходиться на околиці великого мікрорайону, де вже досить багато жителів і має перспективний розвиток. Там він і має назву такий сонячний. З правої сторони від храму є вільна територія, яка ми також розглянули його і маємо пропозицію назвати його, може, там сквер пам'яті, можна там пам'ятник буде. Тобто розвивати цю ідею подальшому, щоб ми не зупинились тільки на одному храмі, а ця територія розвивалась. Поблизу храму збудують і капличку, місце для освячення води, дзвіницю. Територію навколо огородять декоративним парканом, буде три вхідні брами, сучасне мощення. Представники ініціативної групи вже визначилися, що храм у Волновасі назвуть на честь святителя Миколая Чудотворця. Також визначили, що гроші для будівництва святині акумульовуватимуть, зокрема, на окремому рахунку благодійного фонду «Волинь-2014». Володимир Петрович Гунчук, голова обласної державної адміністрації, запропонував ініціативу в апараті облдержадміністрації щодо прорахування на будівництво храму у Волновасі коштів в межах одноденного заробітку працівниками апарату облдержадміністрації. І закликав своїх колег з районних державних адміністрацій і державних органів влади, і територіальних відділень державних органів влади, які розміщені на території Волинської області, теж до такої акції долучитися. І маю велике сподівання, що ще багато таких структурних підрозділів та райдержадміністрації до цього долучаться. Співробітники нашого управління теж долучилися до цієї акції, та 1% від свого місячного грошового забезпечення буде передано у фонд будівництва храму. Волинчани щиро підтримують цей проект, і це буде дійсно не храм, збудований за кошти 2, 3, 4, 10 заможних людей, а це буде храм, збудований на кошти лучан. На окремий рахунок фонду «Волинь-2014» уже надійшло понад 330 тисяч гривень від меценатів і небайдужих лучан. Підтримати цю акцію зголосилися й народні депутати України. Окрім того, 19 травня волиняни презентуватимуть проект будівництва храму жителям Волновахи. У рамках цієї поїздки заплановано й закладання у фундамент майбутнього храму капсули у вигляді ключа «Луцьк і Волноваха разом».
Окрім того, відбудеться футбольний турнір за участю волинської команди «Абориген». Також волиняни відвідають місця загибелі військових, зустрінуться із керівництвом Волновахи і молоддю. Відповідно.